Кольори українського прапора закохали в себе весь світ. Зараз ледь не у кожному куточку нашої планети набирає обертів тренд на все українське. Відомі будинки моди представляють колекцію одягу в синьо-жовтих відтінках. На сайтах безліч футболок із зображенням президента Зеленського, а також влучними фразами українців. На межі популярності і наші вишиванки. Попит на українські дизайни і в індустрії краси. Макіяж, манікюр, тату – все крутиться навколо синього та жовтого. А ще іноземці залюбки співають наших народних пісень. Далі наша Лада Донець про те, як у світі поширюється тренд на українське. Спочатку світ підтримував Україну, піднімаючи наші стяги та підсвічуючи свої будівлі синьо-жовтими кольорами. Далі компанія Pantone, що встановлює тренди та стандарти кольору у світі моди і дизайну, назвала відтінки українського прапора «вільний синій» та «енергійний жовтий». Після цього підхопила тренд на українське і світова індустрія моди. Відомі модельєри за місяць створили та випустили колекцію одягу в синьо-жовтих відтінках. До прикладу, паризький будинок моди Balenciaga присвятив презентацію своєї нової колекції українцям, а гостям роздавали футболки в кольорах нашого прапора. Не пасуть задніх і українські дизайнери. Жан Грицфельд у Берліні провів показ своєї колекції, яку теж присвятив рідній країні. На одязі українською та англійською виведені слова «Україна», «Щастя», «Свідомість», «Сміливість», «Свобода», «Повага», «Мир», «Подяка», «Любов», «Поезія». На показі розгорнули і наш великий стяг. Все буде Україна! Ось таку красу створюють наші візажисти. У соцмережах українці навіть створили тренд на патріотичний макіяж. Фарбуються в сині й жовті кольори й іноземці. А ось такий дизайн манікюру дедалі частіше просять у своїх майстрів українки. Неофренч, малюнки тризуба або мінімалізм із синьо-жовтими сердечками. Навіть вже пропонують манікюр про нашу перемогу. Душу тіло ми положили за нашу свободу. А ще дедалі частіше іноземці готують страви в кольорах України. А ось на цьому відео автор із Грузії пише соусом для бургера «Слава Україні». The winds blew harder, bowed it down below, my bully boys blow. Soon may the wellermen come to bring us sugar and tea. Україна зараз скрізь. У Чехії онлайн-магазин пропонує диванну подушку із зображенням президента України. Її ціна приблизно 700 гривень. А українські виробники пішли далі. У мережі можна придбати подушечки з крашами Арестовичем і Кімом. Широкий вибір і футболок. На них друкують крилаті фрази. Про те, куди йти руському кораблю, знамениту цитату «Добрий вечір, ми з України». Та навіть просто синьо-жовта ковтина на піку популярності. Придбала і я собі таку. Ось ця ковтина відлякає москалів та піднімає бойовий дух українців. Перевірено на собі. Відомі зірки теж радо вдягаються у кольори нашого прапора. Ось у таку сукню вбралася корейська акторка Грета Лі на червону доріжку. А це німецька інфлюенсерка Леоні Гане. Вона одягнула синій костюм у парі з жовтими чоботами та сумкою. Також нещодавно дівчина позувала в блакитно-жовтій сукні з бахромою та пір'ям. Також мережею розлетілися світлини пари з Нью-Йорка, яка одягнула блакитний та жовтий костюм на тиждень моди у Парижі. У Франції чимало людей, що красуються в одязі наших кольорів. Носить синьо-жовтий світшот і французька дизайнерка Ізабель Маран. А ще іноземці радо співають наш гімн, як от ці японки, затягують і популярних українських пісень. Ой, о, лузі, чевна калина, покалілася. Чогось наша слава Україна зажурилася. І нехай буде так, як співається у цій пісні. Хоч калина й похилилася, та ми її підіймемо. У цьому переконані Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».